Майже два десятки прикарпатців в складі збірних команд Івано-Франківської області увійшли до складу призерів всеукраїнських змагань, які проводить Комітет фізвиховання і спорту Міністерства освіти та науки. Хлопці та дівчата у різних видах спорту показували кращі результати. Нині ж за свої старання отримують нагороди. Серед нагороджених і призер всеукраїнської гімназіади з боксу Олександр Мансуров. Хлопець виборов друге місце. Каже, без щоденних тренувань результату не буде. Старався багато тренувань. Це дуже такий важкий шлях. Це тренування, підготовка. Дуже все було важко, але підготовка дає своє. Директор департаменту освіти і науки Івано-Франківського міськвиконкому Ігор Максимчук зазначив, що попри карантин, спартакіади все ж відбулися, і це важливо. Наші учні брали активну участь і спільно з даним комітетом сьогодні подякуємо міського голови, нагороджуємо кращих учнів наших закладів загальної середньої освіти. В свою чергу у міській раді запевняють, що і надалі заохочуватимуть школярів та студентів до занять спортом. Ольга Гриць, Анастасія Богей, новини телерадіокомпанія «Раї».